І у той же час і на тому ж місці організували ще один протест. Іншу групу мешканців міста обурює хід медичної реформи, а саме ініціатива закрити обласні відділення туберкульозних диспансерів. Основна претензія – усі хворі на туберкульоз, які проживають в області, тепер будуть вимушені їхати до міста на лікування. Люди прийшли висловити владі своє невдоволення із вимогою скасувати оптимізацію. Обласні чиновники, у свою чергу, стверджують, процес медичної реформи невідворотний. На весь регіон працюватимуть два тубдиспансери – у Дніпрі та у Кривому Розі. З 1 апреля буде сокращення штату, закриття туберкульозного диспансера. Лечащих, как сказали, будут перевозить в области, это то есть в Днепр. И как мне сказали, что то есть мест коек не хватает. Куда то есть вот этих больных, которые находятся в городе Павлограде, а там не только Павлоград, там Юрьевка, Петропавловка, там 5 районов, которые входят в город Павлоград, и люди приезжают оттуда ложатся и лечатся. То есть, когда нам сказали о том, что будут забирать людей с 1 апреля и перевозить в Днепр, мы понимаем, что это все ложь. Потому что, то есть, если мест коек нету, куда их будут перевозить? Их, соответственно, как бы отпустят по домам. Оставят количество людей, некоторые медицинское, которые будут следить, и они будут приходить. Но мы понимаем, что никто не будет приходить с дому, то есть, а таких ответственных людей очень мало. Они просто будут ходить и гулять по улицам, в магазинах, в транспорте, при этом заражая других людей. Дніпропетровський обласний протитуберкульозний диспансер на сьогоднішній день обслуговує 2,5 тисячі населення з віддалених територій. Це і Межівський, і Петропавлівський район, і Синельниковий, і Васильківський район. І ви знаєте, жодного випадку, щоб хворий не доїхав, або первинна ланка його не госпіталізувала власним транспортом, до нас в нас не було. Потрібно виважено зараз підходити до реформування фтизіатричної служби і дійсно визначити перехідний період. І це, я вам скажу, сьогодні це питання на обговорення.